Вітаю, дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні, 28 серпня, у Тернополі відзначатимуть 479-ту річницю від дня заснування міста. Які заходи чекають на тернополян та гостей обласного центру, розповів начальник міського управління культури Олександр Смик. Все починається, як завжди, з молитви. І о 10-й годині наша служба Божа. Після того в 12-й годині в Галицькому коледжі, що біля ЖД вокзалу, саме в головному корпусі, відбувається відкриття музею. Нашої патріотичне спрямування музею слави. Це, до речі, громадський проєкт, втілення одного із громадських проєктів. Потім люди проходять і бачать о 13.00 бульвар Чорновола. О 14.00 на Сагайдачного починає новою програмою тішити Галицький камерний оркестр. О 15.00 починається відкриття і повне, десь півтори години, відкриття наших нових зірок. Але в цей час уже в парку Національного відродження стоять люди, які тішать тернополян медом, новими вишивками, народні майстри. А от з 15.00 починається концертна програма. І завершувати її буде наш хедлайнер, оркестр «Брейвіс», який буде показувати абсолютно нову програму «Рок-легенди». О 15-й годині на вулиці Сагайдачного на Алеї Зірок відкриють три нових бронзових зірки в пам'ять про тернополян, які прославили місто. Це ведучий Ігор Пелих, директор народної хорової капели «Зоринка» Ізидор Доскоч, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу Андрій Пушкар. Четверта зірка буде присвячена 30-річчю громадської організації Тернопільського міського товариства «Вертеп». Імена, якими поповниться пам'ятна алея, затвердили на засіданні виконкому міської ради 31 липня цього року. Нагадаю, алею Зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року. Нині вона налічує 22 зірки. Місто Тернопіль засноване у 1540 році Яном Амуром Тарновським. Сьогодні оновлену вулицю В'ячеслава Чорновола у Тернополі мають офіційно презентувати та відкрити для руху. Про це повідомила начальниця управління благоустрою міськради Оксана Лобурак. Нагадаю, капітальний ремонт там завершили вчора. Там висадили 32 червонолисних клени, закінчили вкладати бруківку. Стелиться трава, підливається, обирається територія. Завтра має бути відкриття. Ми сьогодні вже закінчуємо, до кінця робочого дня вже закінчимо повністю всю роботу. За словами бригадира підприємства-підрядника, яке виконує роботи на цій ділянці, Андрія Федоровича, робітники мають встелити 301 метр квадратний рулонного газону. Ми запитали у тернополян, що вони думають з приводу ремонту цієї вулиці. Дуже затягнули вони з ремонтом. Вже пора, вже, думаю, до дня міста вже може закінчити, вони Богу дякувати. Я думаю, що можна було то швидше зробити. Тільки людей працює, я майже кожен день тут проходжу і більшість не працює, а сидить. Замість тої вулиці можна було, знаєте, скільки в Тернополі зробити вулиць? Відремонтувати нормально. Вона ще була нормальна вулиця, вона могла ще почекати. Правда, вони з дерева, подивіться, які дерева, їх можна, треба було зрізати, їх треба було обкупати і зробити тіво. Я йшов, ви бачили, які ті дерева? Вони ні одно дерево не було гниле. Вони зараз садять, бо гроші, наприклад, того дерева коштує, наприклад, 50 гривень, вони платять 250 за то дерево для того, щоб відмити кошти. Нічого доброго того на тій вулиці вони не зробили для того. Воно гарно, правильно. Але то могло почекати. Начальниця управління благоустрою та екології міськради Оксана Лобурак розповіла, які ремонтні роботи провели на вулиці Чорновола. Виконані роботи з заміни зношених мереж водопроводу, побутової каналізації та влаштована мережа дощової каналізації. Крім того, заміна проїзної частини асфальтобетонного покриття на бруківку, влаштовано велосипедну доріжку, відновлено і встелено також бруківку на
тротуарах. Проведена заміна існуючої мережі зовнішнього освітлення на нові лампи і встановлено 16 нових світильників нової модифікації. Влаштовано стоянку, тимчасову, не парковку, тимчасову стоянку на 23 автомісця. Загальна вартість капітального ремонту на вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – державного бюджету. 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Івана Франка демонтували понад 20 самовільно встановлених вивісок та дашків. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, висадили 25 червонолисних кленів. Облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.